Доценко Галина Артурівна, отримання від магазину «Агромаркет». Відправлення прийшло гарно упаковане, мені ця коробочка дуже подобається, дуже зручна, коли несеш. Ось, направлення. Відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо накладну. Бачимо запаковані речі. Насіннячко, гарних квіточок. Так. І ось такі туби, запаковані рослини. Тут у нас, зараз побачимо, що обожнюю. Вже в городі все є, перейшла на кімнатні рослинки. Боже, яка красота! Це каріса, плодове ягідне сливо. Подивіться, яка вона велика. Зі знижкою та ще з бонусами виходить дуже гарна ціна. Подивіться, як гарно запаковані рослинки. 5 днів пролежали на Укрпошті, бо суботу-неділю відділення не працювало. Не змогла забрати. Це сьогодні зранку побігла. Так переживала, що рослинки загинуть. Але подивіться, як вони гарно запаковані, що жоден листочок не зів'яв. Це ж просто краса. Молодці. Дівчата, хлопчики, хто пакує. А це інші рослинки. Подивіться, як вони міцно запаковані. Я вже бачу, що там зелені листочки, і лимон, і апельсин з зеленими листочками, і кумкват. Це просто супер. Просто супер. Я в захваті. Дякую Агромаркетові. До нових замовлень. Гарної всім нам мирної. Щасливої осені і перемоги!